хочу вам показати частично, як виглядає клуб для жінок, тільки для жінок. Один з таких клубів в Дубаї. Тут є приватний пляж. Я вам багато знімати не буду, тому що якщо тут будуть люди, то знімати не можна. Такий приватний пляж з виходом на море. Білий пісочок. Така доріжка, щоб займатися, бігати. І там всередині є сам фітнес-центр, двохповерховий, там є спа, там є зал для сайклінгу, зал для лес-міс програм, все, що потрібно. І трошечки далі ось там є басейн, де проводять акваеробіку, і також є майданчик для дітей. Так, басейн вам не буду показувати, бо там є люди. А от пляж тут шикарний. Пташки співають. Тут волейбол можна грати. Ну, а я хочу сісти десь почитати книжечку. Така тут краса. Зараз наразі дуже жарко, мало людей. Ходитись треба хіба що в тіньочку. Ось бачите, такий майданчик тут для дітей. Трошечку кусочок пляжа знімлю. Бо взагалі в таких місцях нас тут знімати не можна. Так, взимку тут взагалі супер просто. Дуже класно. Звідси видно Бурдж-Халіфу чуть-чуть. Такий шпильчик торчить. Бігова доріжка, на великах можна кататись так. Ну, а я хочу сісти ось сюди, почитати книжечку. Ось так приблизно виглядає комплекс тільки для жінок. Один з комплексів Дубаї, їх тут є дуже багато. На жаль, все вам зняти не можу, але частично аутсайд можу вам показати. Всім привіт! Книжечку мені почитати не вийшло. Я посиділа хвилин, може, не знаю, від сили 15 в гардені. Ну, тобто там в них є така ерія, вихід на пляж, на море і де травичка, дерева. Трошки тут мені незручно. А, світло падає. Зараз я вбачаюсь, трошки так підправлю, щоб ви мене бачили. Що хотіла розказати за такий клуб для жінок. Ви можете собі купити абонемент на рік і користуватися всіма послугами, що надає клуб. Туди впускають тільки жінок, відповідно, там працюють самі жінки, всі прибиральниці на ресепшені,
Тобто ви собі приходите, відпочиваєте, ніхто вас не трогає, ніхто на вас не зиряє. І у нас таких клубів дуже багато, тому що це Об'єднані Арабські Емірати. Також у нас дуже багато клубів, які міксовані, де є і чоловіки, і жінки. Але туди більше ходять європейці і люди, які, наприклад, там дівчата, які не покриті, хочуть займатися разом з чоловіками. На жаль, мені не вдалося зняти вам басейн, тому що там були жінки, плавали, але повірте мені, басейн класний, з видом на море, глибокий, ну там так типу половина глибока і половина трохи глибша, половина глибока і половина не дуже. І там, де не дуже, що ви можете ногами діставати, там проводиться акваеробіка і відповідно і на тій частині люди можуть плавати. Коли проводиться акваеробіка, то відповідно люди встають, де можна ножками дістати, щоб було комфортно, і роблять вправи. Ось такі в нас клуби. У нас ще є один такий клуб, в якому я працюю, також для жінок, але там немає басейну. Є басейн, але цей басейн, він індор, тобто він закритий. В цьому відео, що я вам щойно показувала, він відкритий басейн, він знаходиться на вулиці. Він в іншому клубі він закритий, що класно, тому що літом там більше людей і беруть уроки плавання, діток приводять на плавання. І відповідно, наприклад, на акваеробіку, на аквасайклінг, заняття на велосипедах у воді набагато більше людей. Але в цьому клубі немає пляжу, виходу до пляжу, але там є класний гарден, бігова доріжка, можна взяти велосипеди на прокат і класно провести час. І зимою, коли класна погода, там проводяться різні заняття з пілатесу, з йоги на вулиці, сайклінг, вивозять велосипеди. Так що дуже класно. Спочатку це дуже незвично. Коли ти попадаєш тільки в цю країну і починаєш працювати в таких клубах, але потім ти до цього звикаєш і, в принципі, мені здається, вже нічого такого особливого не відчуваєш, але насправді це класно, тому що вони турбуються про приватність жінок, про те, щоб їх ніхто не турбував, щоб вони могли себе відчувати захищено, комфортно, приходити, займатись, ходити на пляж, ніхто на них не зирає, тому що, в принципі, тут в Дубаї, якщо ви підете на паблік пляж, то, можливо, ви стикнетесь з таким, що там якісь інакші національності, не хочу називати відео, будуть на вас трошки зиркати, і, можливо, це комусь не сподобається. Але, в принципі, в будь-який момент ви можете сказати, там, перепрошую, будь ласка, мене не знімайте, або я покличу поліцію, позвоню в поліцію, і вони зразу втікають. Їх зразу зносить, і вони втікають. Це такий вам маленький секретик, якщо вдруг ви приїдете в Емірати відпочивати, і ви будете не на приватних пляжах, а на паблік пляж, то такий от вам секретик.